Обережно, провокація. Івано-Франківську орудують псевдоподатківці. Упродовж січня до ресторанів та кав'ярень міста неодноразово телефонували невідомі люди. Відрекомендувавшись з працівниками податкової служби, вони замовляли святковий стіл, інколи просили переказати гроші на поповнення рахунку мобільного зв'язку чи поселити в готель групу фахівців ДПС, які начебто прибули з перевіркою місцевого бізнесу. У міській податковій інспекції наголошують, за вказані протиправні дії шахраїв, які компрометують органи ДПС, передбачена відповідальність згідно з чинним законодавством. Шахраї телефонують в заклади громадського харчування та торгівлі з рекомендацією передзвонити керівникам цих закладів на телефони 063-954-0115, 063-644-3779 та 066-280-59-35. Коли керівники цих закладів перетелефоновують за цими телефонами, то на телефонній трубці відповідає, що це є керівник податкової інспекції і просить перерахувати кошти на поповнення мобільних телефонів або для перерахування коштів на розрахунковий рахунок, або передати відповідну готівку. Звертається до всіх керівників підприємств, а також до громадян. Не дозволити аферистам вести себе в оману і бути пильними. У випадку, якщо до вас поступають такі дзвінки, прошу вас перетелефонувати до Служби безпеки ДПС в Івано-Франківській області за телефоном 77-19-15, а також до міського відділу міліції.